медична експертиза по-новому, реконструкція площі біля ОДА та Міжнародний день сну. Мої вітання, це полтавські телевізійні новини. Далі більше. Судово-медична експертиза по-новому. На Полтавщині, як і в Україні, діють оновлені правила поховання померлих із ознаками насильницької смерті. Тепер не слідчий, а суддя дає дозвіл на проведення експертизи, а також обирає експертну установу. Словами юриста Олександра Глемешка, для цього необхідно більше часу. Зміни, каже правозахисник, стосуються роботи слідчих, суддів та лікарів. Такі нововведення – частина судової реформи. І до інших новин. На Полтавщині планують створити комунальне охоронне підприємство. За словами Анатолія Кліценка, воно почне працювати із травня цього року. Пріоритетне право на роботу у новоствореній установі матимуть військовослужбовці, які повернулися із зони АТО. Основні напрямки діяльності наші слідуючі. Перше – це безпековий блок, тобто це охорона громадського порядку, реагування на різні ситуації небезпечні, також, наприклад, вплив на злочинність. Другий блок питань – це охоронна діяльність. Вона в себе буде включати охорону всіх комунальних підприємств, як на території Полтавщини. В тому числі, хочу звернути особливу увагу, це буде, наприклад, охорона комунального майна об'єднаних територіальних громад. Полтавців опитали, як вони бачать реконструйовану площу перед облдержадміністрацією. Онлайн-анкетування організували фахівці громадської платформи CityLab. Серед питань – анкети. З якою метою полтавці бувають на площі, які б хотіли бачити архітектурні споруди там? Нині опитування закрито, відповіді узагальнюють за тиждень. Нагадаю, фахівці платформи CityLab перемогли в конкурсі і отримали право розробити план реконструкції площі. Що більше хочуть бачити? Чи це парк, чи це вільний простір? Якісь чи це, ну, там багато пропозицій в них в самому опитуванні, думаю, якщо нас підтримують, це буде більш така об'єктивна думка і об'єктивне бачення цього простору. Орієнтовно кінець квітня ми матимемо суму, яку потрібно запропонувати до виділення з бюджету на реконструкцію цієї площі. Сьогодні Міжнародний день сну. Хвороби нервової системи на 99% пов'язані з порушеннями сну, каже лікар-психіатр Віталій Закладний. Недосипання може призвести до ожиріння, серцевих хвороб та втрати пам'яті. Нормальний і здоровий сон впливає на бадьорість, активність та настрій протягом дня. Докладніше про це дивіться у наступних випусках новин. До новин спорту. Сьогодні стартують матчі волейбольного фіналу чотирьох в українській вищій лізі. Нагадаю, полтавчанка потрапила до четвірки команд, що розігрують путівку до Суперліги. Перший тур розпочнеться у Чернігіві, де наші дівчата зіграють проти місцевого педуніверситету Хмельницького «Новатора» та дівчат з Івано-Франківська. Житель Кременчука Максим Глю завоював бронзу на чемпіонаті України з греко-римської боротьби серед юніорів. Чемпіонат України відбувся в Кривому Розі. У змаганнях взяли участь і наші спортсмени з Полтавщини. Наш земляк привіз турнірну медаль. Кременчужанин Максим Глю став третім у ваговій категорії до 60 кілограмів. До змагань спортсмена готував тренер Анатолій Коханевич. Це і вся інформація на цю годину. Більше на нашому сайті Ltava.Poltava.ua. Наступний випуск новин о 8 годині. Говоритиму про ситуацію на передовій.